У Ужгороді відбулося пленарне засідання позачергової сесії міської ради. На порядку денному всього одне питання – виділення коштів на опалювання бюджетних закладів. Зокрема, на освітні виділили 2,2 мільйони гривень. Сьогодні виділено 3 мільйони 200 тисяч гривень на позачерговій сесії міської ради для того, аби можна було почати опалювальний сезон і в закладах освіти, і в деяких медичних закладах. Тому що гроші, які були передбачені у бюджеті, не вистачає. Тому що піднялися ціни на газ. З бюджету на газопостачання до шкільних та шкільних закладів на жовтень виділили понад 2 мільйони гривень. Ми додатково виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень для закладів освіти, для того, щоб могли розрахуватися з постачальниками за природний газ. Тисячу кубів газу для бюджетної сфери буде коштувати 16 тисяч 800 гривень. Це є розпорядження уряду, щоб всі бюджетні організації складають угоди з ЗАК, у нас в Закарпатті це ЗАК «Нафтогаз трейдингом» по фіксованій ціні. Не всі заклади освіти мали заключені договори. Наразі з виділенням коштів садочки та школи, що не мали підписані відповідні документи, можуть це зробити. Тільки як буде підтвердження, що угоди складені, ми розпломбовуємо лічильники і відновлено буде газопостачання до наших котелень. Питання забезпечення теплоти в закладах ще не вирішено остаточно, тому після підписання відповідних договорів, повідомляє міський голова, кошти на газопостачання до кінця опалювального сезону будуть виділятися надалі. Ще до кінця цього року нам потрібно буде ще 8 мільйонів виділити для освітньої сфери. Ми ці кошти на наступній сесії також довиділимо, щоб листопад-грудень також був забезпечений в повній мірі коштами. Як наголосив пан Андріїв, немає проблем із коштами, лише з укладанням угод. Зараз ми з усіма зараз, вже всі заклади, всі подали заяви у ЗАК «Нафтогаз трейдинг», але ще не всі отримали відповіді, там перевіряють документи і на основі перевірять документи і заключать угоду. В Ужгороді наразі функціонує 56 закладів, що надають дошкільну та середню освіту. І вже зовсім скоро у приміщеннях цих установ стане тепло.